Мед є продуктом довголіття. Дослідженнями соціологів установлено, серед довголітніх жителів вище 100 років переважають бджолярі і члени їх родини. Продукт насичений вітамінами і вміщує понад 300 мікроелементів, які значно прискорюють обмін речовин. Цікавий той факт, що в меді є в 60 разів більше вітаміну А, ніж у телятині. Продукты, как в принципе практически все продукты пчеловодства, единственное, обращаю внимание на то, что людям с аллергией мед в принципе противопоказан, поэтому лучше не себе не экспериментировать. Склад мікроелементів меду близький до складу людської крові. Окрім цього, цей солодкий продукт має незначний жовчогонний ефект. Поэтому людям с дискинезией желчевыводящих путей и при холециститах, которые они имеют камней, мы рекомендуем утром выпивать стакан воды с чайной ложечкой меда. Это будет способствовать и настрою организма на работу, на переваривание пищи, ну и плюс вкусовые качества. Мед засвоюється людським організмом на всі 100%, чого не можна сказати про інші продукти. Він являється не лише енергетичним вуглеводним продуктом, але й лікувально-профілактичним засобом, що зміцнює і омолоджує наш організм. Є різні рецепти з медом, але слід брати до уваги стан вашого здоров'я. Самый важный вариант приема меда – это то, что знают все, это мед и лимон. Поэтому, если у вас нет особых каких-то противопоказаний, смело можете заготавливать такие заготовочки на зиму, перетирать лимон с медом и употреблять по одной чайной ложке. Также мы рекомендуем пациентам с запорами готовить так называемую смесь от запоров. Это курага, инжир, изюм и чернослив по 100 грамм данного продукта плюс 100 грамм меда перемалывается и точно так же принимается по одной чайной ложке два раза в день. Нараховують понад 50 сортів меду. Найбільш цінними вважають світлі сорти, такі як акацієвий і липовий. Гречаний мед вважається одним із найкорисніших, так як в ньому міститься величезне джерело необхідних вітамінів. Його користь неоцінена при анемії, авітамінозах, гіпертонії, а ще він сприяє відновленню сил при крововтраті. В той же час темні сорти багаті мінеральними речовинами, що представляють цінність для нашого організму. Отже, можна сміливо стверджувати, що мед – скарбниця здоров'я та молодості. Про це свідчать навіть археологічні розкопки в Єгипті, де в гробницях фараонів знаходили мед, який був придатний до вживання, що доводить його вічність. А клали його в усопниці для того, щоб людина навіть в позаземному вимірі була молодою і здоровою, так як вірили, що душа не вмирає.